Привіт усім, хто в цей весняний день разом з нами. Це програма «Фреш» і ми починаємо. Часто від поведінки жінки залежить її особистий успіх. І те, як вона себе поводить та як вона у цьому житті реалізувалася. І від цього залежить її особисте щастя. Сьогодні ми дізнаємось, що робити та як поводити себе у суспільстві, аби досягати усього, чого ви хочете, так? Максим Шумаков сьогодні в нашій студії, президент Української асоціації НЛП. І Максим знає, що ж треба робити та як себе поводити. Дуже рада бачити сьогодні вас у студії. Сьогодні ми будемо говорити про лінію поведінки жінки. Але я думаю, що торкнемось також і поведінки чоловіка. Угу. Тому що від того, як він бачить жінку, якою він її бачить, залежить і її особисте щастя. Так? Тому одразу з такого питання хотілося б почати. Якою повинна бути лінія поведінки жінки у суспільстві? Для того, щоб вона була водночас і реалізованою, і, можливо, відокремленою від багатьох людей, які, можливо, будуть на неї впливати, так? І для того, щоб вона реалізувалася. Ну, здесь би я розділив на кілька направлень. Жінка як чоловік. Вообще более совершенная, чем мужчина, между прочим. У нее есть целых две линии поведения. Мужская, я все делаю сама, и женская. Я как женщина получаю от мужчин то, что я хочу. У мужчин только один путь. И она как человек получает свои цели, желания, то, что хочет. Это один, одно направление, которое можно развернуто рассмотреть. Чисто как женщина, именно женское поведение в отношениях, это другой слой. И там есть личные цели, и есть так называемый соцзаказ, то, что привито обществом. Угу. К сожалению, очень часто многие идут, успешность меряется соцзаказом. То есть, так. Вот как сказали с детства, надо вот так жить, там вырасти и вперед поехали. Так она и живет. Очень часто люди становятся счастливыми, к сожалению, только к пенсии, потому что это тот период, когда у них соцзаказ заканчивается. Они все сделали, там детей вырастили, внуков вырастили. Все, можна нічого, нікому нічого не должны. І починають наконец-то жити для себе. На це частіше так, так і виходить. Це вже пізно, ви вважаєте? Тобто треба було раніше відчувати себе жінкою, відчувати себе людиною нормальною, так? Не для когось жити, а для себе. Ну от, к сожалению, многие только к пенсии начинают этим заниматься. Причем женщина в этот момент будет уже, мне кажется, слегка можно, но поздновато хотелось бы раньше. Да и вообще жить было бы можно намного раньше, хорошо. Ось тут дуже цікаво. Да. Якщо ви нам зараз допоможете розібратись, і ті жінки, яким ще не пізно, та й ті навіть, які вже вийшли в такий пенсійний вік, я думаю, що теж краще пізно, аніж ніколи. Так? Да. Треба щось починати, треба щось робити. Що робити? Давайте з першого питання почнемо, із практичного. Угу. Тобто, ви хочете жити так, як вам подобається. Ось ці норми поведінки, нам потрібно їх для себе десь відкладати. Чи вони нам не потрібні? Якщо чоловік, неважно, мужчина, жінка, росте в повній сім'ї, його любить і о ньому заботиться, він виростає в якихось нормах соціальних, в правилах, то, що характерно для традиційного общества, то норми і правила, йому в них комфортно. Він займається своїми ділами, жінка може як угодно себе, не то, чтобы раскрепощать, развивать, быть личностью, делать все, что угодно, она все равно остается в рамках этих правил, назовем их правилами приличия, и ей комфортно. Люди, которые росли на первые годы, особенно детские, в плохих условиях, с родителями что-то, или один родитель, или вообще, те вырастают враждебные к среде, и они воспринимают окружающие правила как угрозу своей свободе, угрозу своим целям и желаниям. Хотя это не так. И у них тоже остается соцзаказ, он становится как бы перевернутый, как бы доказать, что это все неправильно. То есть они идут тоже не к своим целям. Есть такая фраза, очень простая и очень мудрая, что ли. «Не плыви по течению, не плыви против течения, плыви куда тебе надо». И вот люди не знают, куда им надо, у них нет своей такой путеводной звезды, а ее можно найти, ну, если что, расскажем как. Ее можно найти и плыть по своему течению, куда надо. А вместо этого все либо живут как принято, либо навпаки, как бы, вот, как не принято, чтобы доказать, что ты не такой, как все. И вот это вот доказывает, миллионы людей ходят и пытаются доказать окружающим, что они не такие, как все, они одинаковы, к сожалению, они одинаковы. Мы возьмем любую субкультуру, любое отклонение от нормы, ну так, от какой-то усредненной нормы, и когда там человек первый, ну как бы еще ладно, но когда их там становятся толпы,
И они все не такие, как все. И у всех в голове, ну не то чтобы как бы так не показывать. Но это же хаос. Нету путеводной звезды у человека своей. Те, у кого она есть, вот это вот внутреннее я и стремление куда-то вот... Максим, скажіть тоді, як знайти те, що треба? Ось це питання, яке турбує багатьох, особливо підлітків. Тільки-тільки починають вони формуватися, вже відходять від сім'ї і формують своє особисте ставлення до цього світу. Ось той заказ, як ви кажете, який є в суспільстві. Вони намагаються виконати, але як їм не відійти від себе, а бути собою і в той же час виконувати ті норми поведінки, які запрограмовано ще поколіннями? Ну, наверное, современной молодежи это надо делать в два этапа, вообще с любым человеком в два этапа. Первый этап – это его привести в чувство, в норму, чтобы ему стало хорошо, чтобы он перестал с миром бороться и сопротивляться. То есть ему должно стать комфортно. И в этом комфортном состоянии, в уже счастливом состоянии, искать, что нравится делать. У смысла жизни, у цели жизни, у миссии, у так называемой путеводной звезды есть несколько признаков. Это всегда внутрироферентная мысль, то есть она всегда приходит изнутри. Своими словами ее невозможно можно подсказать. Вот это должно прийти как ощущение, как осознание, что да, мне это нравится. И у этого направления внутреннего есть какое-то ключевое действие. Вот когда человек этим занимается, он, второй признак, набирает энергию, а не тратит. Mm-hmm. То есть человек не устает, устал, всю жизнь занимался, целый день занимался чем-то важным. Он набирает, не устает, спать не хочется, есть не хочется, он готов этим дальше и дальше. И третий момент – это цель, которую невозможно достичь. То есть у нее нету финальной точки. Вот я сделал, накормил всех. Как была такая недобрая шутка, накормить всех голодных бездомными, да, чтобы все проблемы решить. Вот накормил всех голодных, ну понятно, что это шутка, да. Такие у вас это черни, жарты. И все. Нет, это бесконечное направление, нету конечной точки. То есть человек готов и в прошлом, и в настоящем, и в будущем в эту сторону стремиться до бесконечности. То есть оно приходит изнутри, это мысль, ощущение. Во время этого действия человек набирает энергию, и она бесконечна. Угу. Вот если у вас это есть, считайте, что вы нашли свой путь, вокруг него надо строить и семью, и работу, социальную деятельность. И тогда... Самое интересное, что это действие никогда не бывает разрушительным. Оно всегда созидательное, положительное, то есть оно нужно людям. И если это действительно находится, у вас вокруг этого, по сути, и работу, и жизнь, и социальное, все, что надо. А знаете, дуже часто творчі люди приходять до нас кожного дня, і це люди, які займаються творчістю, наприклад. От вони цим живуть, вони надихаються, вони ладні цілими, днями і ночами працювати. Так, бути творчими, творити. Але вони кажуть про те, що це їм не приносить хліб, так? Тобто це не хліб. Це просто як задоволення. А роботу треба шукати з іншого боку. Десь там робота, а тут у вас хобі. Ось, як ви вважаєте, це зараз може бути нормою? Я вам скажу, що так багато таких людей, їх більшість, мабуть, тих людей, які займаються роботою заради заробляння грошей, і окремою частиною це є їхній творчий відпочинок, реалізація. У меня есть одна знакомая очень хорошая, которая поет. Поет, певица и да, зарабатывает на этом. Вот у нее день с этого начинается, там может быть не каждый, вот ей хочется танцевать и петь. Это значит ее, родное. Она слушает музыку, она автоматически раскладывает на голоса, ну и так далее. Если ей будут за это платить, она будет петь. Если ей не будут, она все равно будет петь. Вопрос к вот этим вот творческим личностям. Готовы ли они это же делать с удовольствием и бесплатно? Если да, это действительно их настоящее направление. Дальше, может быть, возникнут ситуации, потому что некоторые притворяются. Я богема, я творческий человек, отстаньте от меня со своими там, проблемами. Некоторые уходят, кто-то уходит в эзотерику, кто-то уходит в творческую часть, чтобы работу не работать, по большому счету. Да, к сожалению, такие бывают. Ну или, к счастью, тоже защита. Поэтому, если не готовы это делать с удовольствием и бесплатно, это их настоящий путь. Дальше, в том месте, где они находятся, в том социуме, в котором они живут, там, микросоциуме, это может быть сейчас не актуально, не принято. Ну как, не то чтобы творческих, тем, кому это вот близко и родной, их очень мало. Им всегда хватает места. Тех, кто притворяется, их больше, они могут выпадать.
То есть, угу. Ну, да, тут не платят, тут ему неудобно. Он начинает искать другую работу. Разделение на хобби и на работу, оно имеет место быть. И, в принципе, наверное, должно быть. Потому что вот мы живем вот, вот негде здесь, там, например, петь, да, конкретно, или что-то еще. Или там художеством заниматься, потому что угу. надо брать там лопату, там, огород копать. Актуальность не там. Тогда мы ищем... Тогда мы ищем дополнительную работу, но для, для тех, для кого это именно жить, как жить, вот основное направление, тем места всегда хватает. Тобто це всегда. Все придумки, це все можуть бути завуальовані якісь їхні ідеї, так? Да. Тобто насправді, якщо людина є такою, є творчою, у неї є потреба, є запит, то вона буде і будувати своє життя і кар'єру якраз у цьому напрямку. І тоді в неї все вийде. От ви говорите про це, да. так? Все, тільки так. Не так то, треба думати. Скажу так, обнадеживающе, с другой стороны, такую немножко, может, кому-то неприятную мысль. Если человек этим по-настоящему живет, ему с этим его, с этим направлением, с этой путеводной звездой место в мире найдется. Если он притворяется, то может не найтись. Тогда ищи работу. Так, ну все зрозуміло. Да. Все так розклали по поличкам. Скажіть, Максим, будь ласка, якщо у нас є жінка, так, і в неї є якась лінія поведінки, наприклад, ну, яка не дуже подобається чоловікам. Повернемось до того питання, з якого ми починали. Лінія поведінки жінки. Якою хоче бачити її чоловік? Чи прийнято зараз бути особливо жіночною? Чи, можливо, це вже відходить, і жінка може бути будь-якою, якою їй захочеться? Я, наверное, начну так с начала до конца, а вы, если не остановите. Добре. Первое. У женщины есть выбор. Делать все сама, как мужчина, тогда зачем ей отношения, тогда и мужчина может попасться ей женоподобным, скажем так. Либо быть для него женщиной и получать от него все, что она хочет от жизни, от мужчины, потому что она женщина. Это мы будем сейчас рассматривать второй путь более подробно. Ну, він цікавіший, так? Він більш, він прийнятний для нас більше. Он другой, і он как бы ближе нашому традиційному обществу, в якому ми... В этом смысле даже и женщина занимает в отношениях другую роль. Мужчина охотник пошел за мамонтами, а женщина, она про другое. Это не значит, что она должна себя в чем-то ущемлять, сидеть дома в платке. У нее другие задачи. Она должна быть для мужчины, во-первых, его добычей. Мужчина так воспринимает. Она должна быть счастливой, чтобы он чувствовал, что это он ее делает счастливой. И ему нравилась такая. Собственно, такие женщины и всегда замуж выходят, и прекрасно себя чувствуют. Счастливой, довольной. Вот он должен чувствовать, что все, что он делает, на самом деле мужчина делает для женщины. Ему себе там в гараж много отнести не надо. Вместо этого женщина начинает с ним мериться на его территории. Эмоционально женщина сильнее, она его задавливает, он начинает пить там и что-то еще. У нас есть такая проблема, давно уже, больше 100 лет эта проблема. У нас школы общие. И когда мальчики меряются с девочками за оценки, девочки привыкают, что вот, а ну кто лучше, я или там рядом сидящий по парте. И потом она вырастает, она должна, ну не то чтобы лапки сложить, она должна занять другую роль, а ее приучили соревноваться с мальчиками. Ось, але ж дівчатка, якщо вони сильні і хочуть досягти успіху і бути найкращою, наприклад, в класі, то вона буде все життя такою, вона ж буде намагатись кращою бути завжди і скрізь. Ну, плохо, что она начинает соревноваться с мужчинами. С женщинами это ладно, там своя, да, своя тусовка. Что получается с мужчинами? Либо она сильнее, она ломает мужчину, и он дальше не мужчина. Он начинает ходить там как-то, видите, она за него все делает. Тоже способ, между прочим. Есть жен, такие патологические жены алкоголиков. За кого не выйдет замуж, он спивается за несколько лет. Ну, это такое поведение у нее. И мужчины таких находят. И есть чисто женское поведение. Зачем зарабатывать самой, когда можно вдохновить мужчину, который сделает это все за тебя? Але це ж теж робота. Да, да. Это... Це ж треба вміти зробити. Я б сказав, навіть більш качественно і професіонально. Так, так. І виходить, що жінка має бути безпроблемна, щаслива, раз. В жінських ролях, состояннях, два. Щоб мужчина почувствовав в ній, жінку захотілося в ній нести. І далі треба підбирати ключики. А як треба на нього воздействовать, що з ним робити, щоб він хотів їй принести всіх мамонтів, яких тільки можна знайти. Вона займає другу роль в відносинах, неравну. У нас сейчас, то есть в традиционном обществе, где мужчина занимает одну роль, а женщина занимает другую роль, они прекрасно сходятся, никто друг друга не ущемляет.
ради женщин, между прочим, войны начинают и заканчивают. То есть женщина вообще святое в мужском мире. До речі, в Україні завжди жінка була берегиною і усе життя намагалися якось догодити жінці, так? Усі в родині, і чоловік, і діти, і тобто це ось такий наш ментальний, таке ментальне наше стосунки, які пов'язані з стосунками в родині, так? Матір, матір, так, бабуся, це все дуже важливо. А ще саме слово дружина очень в украинском языке. Дружина – это как бы рать, войско. Это в энергетическом плане это как бы защита мужская. Почему женщину, женку называют? Можно было женкой называть, а нет, дружина. Она как бы его подкрепляет, поддерживает с этой стороны. Вместо этого женщина переходит на мужскую сторону, скажем так, на темную сторону, да? Не на свою, потому что. И начинается мужчина мерить, кто лучше в бизнесе, кто главный в семье, не там, где надо. У них разные территории должны быть. Тогда она счастлива, и он самооценка, то есть он, ему есть где развернуться. Добре. Ну, одну таку ремарочку хотіла просто сказати. Якщо жінка знає краще, ось в такому випадку, от вона знає краще в цій ситуації, в конкретній. От в какой? Ну, будь-яка. Она в своей территории или в его? Ой, давайте розділимо. Де його, а де її? Що його, що її? Дома, наприклад, її територія. На самом деле, як договоряться. Ну, обычно договоряться, як дома її територія. Тобто, де знімати тапки і як себе вести за стол, це от вона. А що робити там з мамонтами, яким копьем в них бросати, це його територія. І умна жінка, говорить, мужчина голова, жінка шея, правильно поворачувати, внимание привлекати в ту сторону, где... Чтоб мужчина обратил на это внимание и сделал по-другому. Но напрямую его давить, мужчина, в принципе, сильнее. Он может и по голове дать. То есть он задавит ее. Если она его задавит, он после этого не мужчина. Она этим разрушает отношения. Пусть уйдет в сторону. Вообще, женщина вот в этих отношениях, она должна стать для мужчины отдыхом. Не работай, как жена. Потому что такое любовница? Это такая же жена, она внешне не одно и то же. Просто жена – это работа, а любовница – это отдых. Так пусть жена станет отдыхом. Тобто посуд мити вдома и підлогу він не повинен. Он, приходя к ней, должен с ней эмоционально отдыхать. Ну, я жартую, звісно. Да. Але, тобто, його просто треба налаштувати на відпочинок, так? Виходить так, чоловіка. Тобто зробити так, щоб йому було комфортно і добре вдома, так? Ось... И это тоже. То есть она эмоционально, комфортно, безопасно. Угу. Все-таки женщина сильнее и эмоционально, поэтому мужчина, вот, если чувствует опасность, он закрывается. А настоящая любовь, когда он раскрывается полностью всеми эмоциями, даже слабыми сторонами. Она эмоционально безопасна, она уже счастливая, от нее не ждешь никаких претензий, проблем или неожиданностей, поэтому можно и с ней отдохнуть, о чем угодно поговорить, и после этого для нее хочется все сделать. Угу. Вместо этого бывает неправильная форма поведения, очень часто такое встречаю. Назовем это скрытой формой проституции, извините. Угу. Ходят девочки, женщины, смотрят на мужчину и оценивают их. А сколько, что у тебя вообще есть, деньги есть, нету, что ты можешь мне дать? Угу. То есть они воспринимают себя как товар. Угу. До отношений, в момент отношений. Мужчины это чувствуют, что к нему относятся. То есть она не просто счастливая, ее хочется сделать еще более счастливой и отдохнуть с ней. Он чувствует от нее претензии. Угу. Так, тихо, неосознанно. Она как бы смотрит, ну у тебя нет денег, ты вообще не подходи. А ты подходи. А что ты мне сделал за последнее время? Да? А что я тебе должна? И женщины как бы подсознательно, и мужчину к этому приучают, что за секс и все с этим связанное, как бы это надо оплачивать. Угу. В нашем замечательном мире в среднем секс стоит недорого. И мужчина начинает оценивать ее, сколько она стоит, и это предел. Если она... Ну, якщо вже дійшли стосунки до того, що ти рахуєш це, я рахую інше, так, ти мені стільки, а я тобі стільки, тобто тут вже, мабуть, стосунків і не буде. Ну, тобто таких довірливих стосунків, де чоловік, так, він і друг, і може бути тобі порадником, так, і так далі, і так далі, і жінка так само. Він чувствує, що з ним дихати, він йде к друзям, в гараж, к любовницям, там, на хобі, куди угодно, вона чувствує, що він до кінця, він теж не відкривається, идет к подругам, друзьям, к любовь, куда угодно. То есть они не вместе до конца. Так, и все, тогда все может развалиться. На останок, буквально от в одне речення. Скажите, Максиме, якою ж повинна бути, ясно все, але на останок, ось зробимо такий висновок. Жінка повинна бути жінкою, залишатись собою, так? Але чого не можна їй робити? Вона має бути щасливою раз і уважати себе два. Тоді все у неї буде.
Ну, все добре. Не барижить тілом. Дуже добре сказала. Я вам дякую, що прийшли сьогодні. Справді, я думаю, що нашим глядачам і глядачкам особливо все стало зрозуміло після того, як Максим все розклав по поличкам. Все зрозуміло. Залишайтесь жінками. Просто хочеться, щоб це було так. І щоб ви були щасливими у цих стосунках. Далі дивіться наш наступний сюжет. Мрії у дітей теж не такі, як у дорослих. Чого вони бажають і на що спрямовані їхні цілі, зараз дізнаємось. Я знаю, у кого щастя. У мене щастя – це отримати професію, бути хороший дом, хороша сім'я. І все нормально. От моє щастя. Не ссориться з мужем. Не орати на дітей і бути спокійною. Щастя – це коли хтось радується, радість, що ти приносить. Тобі, мабуть, подарили сундук, Лоли і так далі. От у мене був день народження, і мені так і 500 гривень, і телефони, і телефонні часи, і цвітні ручки і так далі. Для життя треба, щоб все було мирно, ніколи не ссориться, щоб ніхто не обіжав друг друга, мирно жили і щоб любили друг друга всі. Антистрес, коли щось так шуршить, можна пересмаку вмієш, антистрес – кусок сира і там мишок можна. І це все різне. Правда, одну мишу я потеряла, одна миша досталась моєму коту. Антистрес. Тогда щастя. Я знаю, как его сделать. Надо взять клубнику, малину, апельсин, дольку арбуза и посидеть в телефоне. Улыбаться всегда. Улыбаться. Ну, быть жизнерадостным человеком. И, ну, если проблемы какие-то, то на второй план их. И жить, улыбаться. Хорошее настроение, вот что. Доброго дня! Чи замислювались ви над тим, яким же повинно бути ваше зимове харчування? Воно повинно відрізнятись від літнього раціону, а також і навесні та восени ми повинні дбати про те, що ж ми їмо. Сьогодні до нашої студії ми запросили лікарку-дієтолога Аліну Стрільцову. І будемо дізнаватися, яким же повинно бути харчування взимку. Так, воно бути повинно іншим. Яким же саме і наскільки правильним може бути взимку харчування, ви нам сьогодні розкажете. Доброго дня, Аліна. Доброго дня. Действительно, что смена сезонов, как переход с зимы на весну, с лета на осень, с осени на зиму, это колоссальный стресс для организма вообще. То есть смена сезонов несет за собой нагрузку для организма, которая обязательно снизит иммунную защиту организма. И если ей не помочь хотя бы в качестве питания, то это будет неразумно. Что мы можем посоветовать на смене сезонов для того, чтобы помочь организму справиться с этой нагрузкой? Но прежде всего нужно вспомнить вообще, что такое рациональное питание и основы этого рационального питания. То есть сейчас показатель здоровья вообще Всемирная организация здравоохранения определила как не отсутствие болезней, а отсутствие любых проявлений, как психического, так и эмоционального неполадок в организме. Поэтому... И это можно сбалансировать харчуванием, да, так? Да, действительно так. Людина может быть здоровой, если она будет правильно харчуватись. Это не просто вигадки, это не просто слова. Это справді так и есть. И от того, что ты їси, так зависит, как ты выглядишь. Так? То рациональное питание, в чем его рациональность? В том, что нужно получить все необходимое в течение
определенного времени. То есть это не периодически от времени к времени, а именно, чтобы это была система рационализации твоего питания. То есть любой результат, когда ты хочешь получить, тебе нужна система. Система – это когда изо дня в день ты делаешь одни и те же действия, и тогда ты получишь результат. Так вот, для того, чтобы на смене сезонов облегчить свою участь и предотвратить дополнительный риск на организм, саму систему, которую ты выработал для себя в питании, рациональную, ее просто не нужно изменять резко, то есть никаких перепадов, а естественно нужно добавить определенные продукты и убавить определенные продукты для того, чтобы снизить риск нагрузки эмоциональной и психоэмоциональной на организм. Ми ще поговоримо про те, що ж краще їсти, і будемо навіть радити ті продукти, які могли би нам забезпечити усю необхідну кількість вітамінів, мінералів і корисних речовин, які повинні потрапляти до нашого організму. А все ж спочатку хочеться дізнатись, яким же повинен бути раціон оцей стандартний, тобто той основний раціон, який не залежить від пори року. Да, основний стандартний раціон завжди починається з режиму. То есть, если у человека сформирован годами режим правильного питания, это даст ему залог здоровья на долгие годы жизни. Это то, что мы даем по наследству своим детям, и они это используют, привыкая к этому и особо не ценя, да? Или же теряют это и тоже думают, что это не важно. То есть режимность питания невероятно важна для рационализации питания, для сохранения здоровья. То есть что такое режим? Режим – это определенный, это день, разбитый трудовой, на определенные часы, которые человек принимает пищу. То есть тот завтрак, обед и ужин, которые должны быть у человека, трехразовое питание, обязательно ежедневное. Это хотя бы три раза, это как минимум. А так, взагалі, диетологи радять 5 разів на добу їсти. Да, дополнительных 2 перекуса. Но сейчас в новинках в диетологии в связи с пересмотром многих режимов дня, которые есть у большинства людей, сейчас рекомендуют отсроченный завтрак. То есть сейчас, если человек не хочет завтракать рано утром, например, он просыпается в 6 утра, до сегодняшнего, до 18 года мы советовали насильный завтрак. То есть хочешь, не хочешь, должен завтракать. А сейчас пересмотрели, сказали, что если не хочешь завтракать, можешь не завтракать. Ну, потому что это тоже стресс, так? Да. Так, справді, постає питання, як же так, людина хотіла одне, їй забороняли, хоче інше, їй кажуть, давай ну вот, так. Да, то есть мы говорим про режим, но не говорим над насилие над собой. То есть первый прием пищи сейчас без насилия, то есть раньше было насилие, то есть ты должен первые полчаса был позавтракать, хочешь, не хочешь, а сейчас его удлинили до 11 часов утра. А якщо ти не хочеш їсти якісь продукти, або і коли діти взагалі не хочуть їсти, то що ж робити тоді з цими дітьми? І батьки дуже часто постають дуже вже суворо і кажуть, ну як же так, ти не хочеш їсти, але ти повинен з'їсти таку страву, так? Не цукерки їсти, не якісь там солодощі. Юль, тут взагалі складна тема. От цей питання, який ви підняли, це чисто психології питання, тому тут дуже довго можна розказувати. Во-первых, перечень продуктів, які чоловік може їсти, він дуже великий. І є продукти взаємозаміняємі. Тобто, якщо ти не хочеш їсти брокколи, а любишь цветную капусту, ну не надо насиловать ребенка брокколи, вызывать у него рвотный рефлекс, ненависть к родителям и вообще к процессу пищеварения. То есть это все. А якщо переважну кількість продуктів, яка у нас є і виросла на нашій землі, дитина не хоче їсти, що тоді робити? Это тоже отдельная тема. Почему? Потому что проблема детского питания сейчас, насколько вопрос очень актуальный, и ожирение детское сейчас невероятных масштабов набирает по процентному, по статистике, по статистическим данным. Почему? Потому что это идет пищевое нарушение. Пищевое нарушение благодаря пищевой химии. То есть есть такой продукт, его не было раньше, глутаминат натрия. То есть глутаминат натрия – это синтетическое вещество, то есть мы умеем распределять сладкий, горький, соленый, кислый вкус, а пятый вкус – это разработчики пищевой химии, глутаминат натрия, который нивелирует все вкусы, которые мы имеем. Да, поэтому глутаминат натрия добавляется в любую продукцию готовую,
то, что мы можем купить готовое. То есть это все фастфуды, это колбасные, сосиски. И он вызывает пищевую зависимость. То есть что такое пищевая зависимость? Ты не можешь без этого продукта. Це страшне взагалі. Це от ми говорили дуже багато і довго про те, що не можна їсти чіпси, сухарики, не можна їсти там інші продукти. Ну, це явно. А якщо, наприклад, це харчування дитяче, і ми бачимо там в складі той самий глютамат натрію, то що можна сказати? А що, тут очень, да, так саме головне, що він викликає таку стойку залежність. У мене буквально був недавно пацієнт, який 2 роки на питанні по зниженню веса, 2 роки, і по теорії вважається, якщо ти в течение 21 дня убираєш із раціону вредні продукти, знижуєш кількість сахара до допустимих норм, убираєш глутамат натрію, сокращаєш потреблення солі до фізіологічних норм, ти к этому привикаєш, твій рецепторний апарат привикає, і ти більше не нуждаєшся в мусорній їжі. Ну, от це теорія. На практиці, от він 2 роки на дієті, да, по зниженню веса, он говорит, что он зависим от чипсов. То есть, если он где-то их увидит, он их съест обязательно. Но это вот то, что я вам говорю про глутамат натрия. То есть, он вызывает очень серьезную зависимость, от которой ребенок избавиться самостоятельно не может. Так, а что делать? А вы что-то рекомендуете батькам? Как жить с этим? Ограничить вот эта продукция у ребенка, как она может появиться. Он ее может самостоятельно купить на перерыве за свои деньги. Соответственно, беседовать нужно с ребенком. То есть в доме однозначно этого не должно быть. То есть дома родители перво-наперво не едят это сами. То есть мы же вербально в основном получаем знаки, да, то есть мы можем говорить одно, а вербально передавать другую информацию. Вот и точно так же в воспитании детей. Ты ешь чипсы и говоришь, ты чипсы не ешь. Або от в кінотеатрах дуже модно і популярно, і взагалі всі, хто ходять і дивляться мультфільми і кіно, всі купують попкорн, який вже є з глютаматом натрію, з тими домішками, з різними смаками, так? І дитина, яка їсть це все, і, звичайно ж, отримує задоволення від того, що вона дивиться мультфільм, вона вже потім стає залежною, так да, чи інакше, так і буде. Вона стає залежною, і це дуже залежність, я говорю, така стойка, що від неї збавитися самостійно дитина, к сожалению, не може. Це дуже, справді, важлива тема, і не говорити про неї ми не можемо. Навіть тоді, коли ми починаємо говорити про зимове харчування, ми все одно вимушені та й взагалі повинні про це сказати. Так? Якщо ми повернемось вже до зимового правильного харчування, то ми можемо зараз сказати, що от основний раціон у вас повинен бути, повинен в себе вносити ось такі от продукти, так? А взимку ми щось додаємо. Акценти, да. Ну, про режим ми сказали, то есть должен быть обязательно завтрак, обед, ужин. Формируємо ми завтрак, обед, ужин. Вот как бы ужин должен быть однозначно легче всех приемов пищи, больше всего должен быть обед, и завтрак что-то среднее между обедом и между ужином. В промежутках между приемом пищи мы обязательно пьем воду. Летом потребность в воде у людей гораздо больше, потому что мы тратим воду на потоотделение. Зимой у нас меньше потребление в воде и потребность меньше в воде. Но не рекомендуется сокращать ее количество. Почему? Потому что отопление высушивает воздух, высушиваются слизистые носоглотки. Соответственно, каждые полчаса рекомендуется стакан воды выпивать. Каждые полгодины? Каждые полгода, да, да, да. И физиологическая норма потребления жидкости минимальная есть. 20 мл на килограмм веса и максимальная 40 мл на килограмм веса. То есть вода – это невероятно важно. Даже головная боль в сухом помещении может развиться только от того, что ты обезвожен. Це треба пам'ятати про це, розуміти. З приводу харчування, якщо, наприклад, людина працює допізна і не встигає ось вкластися в ті задані норми, які повинні бути. Тобто сніданок, наприклад, о 9-й, ну, скажімо так, 9-11, так? Обід, наприклад, там 13-14 година, так? І вечеря 16-17. Якщо вона не вкладається, чи варто її їсти вже пізніше зазначеного часу, чи, можливо, потрібно використовувати якісь перекуси? Це ж
теж не дуже добре для організму. Я советую своїм пацієнтам, якщо у них робочий день превышає так, що ти попадаєш на ужин к 19, рекомендую брать ужин с собой на работу. Почему? Потому что дополнительная позднего ужина нагрузка на организм – это тоже стресс. То есть переваривать ночью еду для организма не есть хорошо. Это нездоровая ситуация. В общем, рекомендуется за 2-3 часа до сна, и многие пациенты лукавят, говорят, ну я же спать ложусь в 2 часа ночи, поэтому я смело могу там 10-11 поесть. Ну вот нет, то есть ужин все равно должен состояться, вот 19-30 – крайний срок. Поджелудочная наша, у нее вообще вывеска такая, она в 21.00 закрывает свой офис, пишет «закрыто». Если мы к ней стучим, говорим, давай, еду подбрасываем, перерабатываем, у нее овертайм начинается. Вы знаете, а я сколько знаю людей, которые говорят, что я не засну, пока не съем что-то. Как тогда быть? Это правда, потому что еда, когда поступает, увеличивается кровоснабжение желудка, естественно, таким образом поступают эндорфины в головной мозг, человек расслабляется, вся нагрузка стрессовая за день уходит, и он легче засыпает. Но это легче им засыпать, а самому организму нелегко работать всю ночь над перевариванием позднего ужина. А как же тогда хочется до холодильника, поближе, вставать вночи и есть? То есть нормальное потребление вот этих вот приемов пищи, то есть если ты пообедал, да, и взял с собой на работу свой ужин, то по теории ты есть не хочешь. Все, что ты хочешь, это твой эмоциональный аппетит, а не настоящий голод. Треба відкидати. Да. Це такі емоції, які не дають мені можливості заснути. Действительно емоції, це правда. Ну і то, що стосується продуктів, які іменно особливості продуктової корзини зимою, її наповнення. Тобто, саме головне в раціоні, то, що люди чаще всего нарушают, это порция овощей и фруктов в продуктовой корзине. Для здоровья это, я считаю, что это самое полезное. И даже наш Национальный институт питания, который в Украине пересмотрел пирамида национального питания, теперь в основании имеет не углеводы, как раньше, а фрукты и овощи. Это колоссальные изменения. Я считаю, что это очень правильно. Це з цього року так затвердили? Да, 2018-й, так? Змінило. Піраміда питання, основа її – це овочі і фрукти. Тобто овочі і фрукти – це істочник клітчатки, це істочник вітамінів, мікроелементів і антиоксидантів. Це те, що має бути в раціоні однозначно основа раціону. Все остальное дальше, там білки, углеводи, все уже гораздо меньше, чем идет овощи и фрукты. Овощи и фрукты. Да. Дуже классно, що вони в нас є. Дуже добре, що ми маємо можливість їсти увесь рік овочі та фрукти, але ж взимку вони інші, і взимку немає тих корисних вітамінів, які повинні бути в тих овочах і у фруктах. І в магазинах дуже часто ми бачимо десь фрукти з інших країн, завезені до нас, і ті фрукти, які блищать дуже так яскраво. Тобто видно одразу, що ну, не хочеться їсти такий продукт. В нього немає запаху, в нього дуже гарний привабливий вигляд, але видно, що він чимось оброблений. Чи варто їсти такі фрукти і овочі, і на яких саме фруктах і овочах ви би рекомендували зосередити нашу увагу? Ну, я бы советовала, во-первых, использовать овощи, которые выросли в наших регионах, те, которые собраны еще осенью. То есть капуста белокочанная – это мой любимый продукт, который я рекомендую зимой. Почему? Потому что она сохраняет витаминно-микроэлементный состав до самой весны, до мая месяца. В сыром выгляде, так? Да, в сыром выгляде, в сыром виде. Ее продукт сквашенный, который квашеная капуста, то же самое. Продукт невероятно ценен и витамином С, который является квашеная капуста. Витамина С имеет больше даже, чем болгарский перец, даже больше, чем киви. Единственный нюанс, она содержит достаточно натрия, соли, и нельзя рекомендовать определенные категории людей, которым надо ограничивать натрий. Это все гипертоники, метаболический синдром, сахарный диабет. Но у них тоже есть возможность эту капусту есть, ее нужно просто промывать
водой. И капуста квашеная в зимний период, она действительно повышает иммунитет. Почему? Потому что содержит молочнокислые бактерии. Опять же, если она правильно приготовлена. Если она по старинным рецептам, просто обыкновенным процессом брожения. Просто да. Сквашення с сіллю капусти, можливо, з доданням яблук, да, чи да. Там, інших продуктів, так? Морви совершенно і так верно, далі. Совершенно верно. Невероятно. Тоже будет и источник клетчатки, и источник витамина С, и полезных бактерий, которые заселяют кишечник, и, естественно, являются и обеспечивают нас витаминами группы В, эти бактерии, которые живут в кишечнике, полезные. Поэтому капуста и квашеная капуста – это овощи, которые… Не можна їх викреслювати з раціону ні в якому разі. Оце можна сказати, що таким от буде непоганим доповненням до нашого зимового раціону. Окрім цього, яке основне харчування повинно бути? Фрукти і овочі будь-якого вигляду, так? Ну, це вже ми сказали. Яблука ті, які у нас виросли, наприклад, так, можливо, ми можемо купити зараз дуже багато фруктів, які завезені. Апельсини, лимони, наприклад, так, це можуть бути різні ягоди. Але ж, знову ж таки, вони не виросли зараз у нас. Як бути тоді? Юль, я советую использовать фрукти, ягоди особливо, та, в принципі, і овочі теж заморожені. То есть вот та же брокколи, та же фасоль стручковая, болгарский перец, даже лук и томат. Я лично использую замороженные просто для быстроты приготовления блюд. При заморозке, конечно, частично витамин С разрушается, но он разрушается и при хранении на при солнечном просто. Свете, при лампочке, он уже, да, он самый чувствительный. Но микроэлементы, кальций, железо, все будет сохранено. При заморозке, особенно сейчас модная заморозка, которая действительно быстрая, шоковая. Швидка. Да, вот она мне очень импонирует. То есть особенно ягоды, клубника, голубика, все это можно купить в замороженном виде. И я их рекомендую. То есть, тобто це краще буде, ніж купити і не знати, звідки воно завезено і де виросло. От що найголовніше. Де? Ну, естественно, естественно. То есть все, что выращивается, та же клубника, те же ягоды в зимний период по нитратному и вредному содержанию будет превышать всі допустимі норми. Огірки, помідори, які зараз є в теплицях вирощені, то, мабуть, вони не мають. Ну, і вкусовими качествами не очень-то вкусними обладають. Да, якщо розібратися по составу, там пользы буде менше, ніж вреда буде гораздо більше. З приводу риби, жирних продуктів, м'яса, можливо. Да, зимою дійсно потрібно все, що стосується основи фрукти, овочі, ми проговорили. Далі йде по піраміді питання, це білкова і жирова частина. Білок в раціоні должен обов'язково бути представлен в виде белка нежирных сортов, то есть это мясо птицы, мясо в виде говядины, телятины. Все, что содержит жир насыщенный, не рекомендуется включать в свой рацион ни себе, ни детям. Рыба жирных сортов очень даже рекомендуется, потому что жирные сорта рыбы – это источник полиненасыщенных жирных кислот, таких как омега-3. Уже тоже вы слышали, наверное, неоднократно о их пользе и о иммуностимулирующем эффекте. И омега-3 сейчас рекомендуется к употреблению круглый год. Постійно треба їсти рибу. Даже добавку. Я лично рекомендую практически все время всем. Почему? Потому что такого количества рыбы в наших условиях мы не можем съесть. Да. А омега-3 и жирорастворимые витамины. Ну вот, чтобы говорить, вот последнее, что есть актуальное, например, заболевание, дистрофия макулы. Макула – это внутренние очки, защищающие сетчатку глаза. Это просто наш пигмент, да, состоящий из каротиноидов. Так вот, вот эти вот каротиноиды, если мы не пополняем извне, то есть не поступают, он просто становится все тоньше и тоньше, и внутренние очки наши не защищают сетчатку, у нас происходит дистрофия макулы и все изменения, связанные с этим. Преждевременная потеря зрения и нагрузка, которую мы сейчас имеем на глаза в виде гаджетов голубого света. Угу. То есть вот нужно рекомендовать и жирную рыбу, и, соответственно, все витамины, каротиноиды, которые группы А, они усваиваются с добавлением жира в рацион. То есть не будет жира, не будет усвоения этих витаминов.
Так, тобто це люди, так, я думаю, що всім це треба, так? Тому що зараз дуже багато людей працюють з технікою, і у всіх є телефони, гаджети, все-все-все, там, планшети. Ну, не можна перелік зробити, тому що це буде довго, так? Але все одно все це пов'язано з нашим зором, пов'язано з тим, що ми повинні їсти більше, більше риби, більше жиру, так? Саме... І всього оранжевого і красного. Морква, так? Морковка, апельсини, тиква, підходить. Опять теж, що ми говоримо о нашому регіоні. Морковка – наш продукт, вирощений, що осінню собрана, чим вона плоха, отличний, недорогий, істочник каротиноїдів. Каротинов недостаточно очень много, но опять же каротин усваивается с добавлением жира. То есть если мы морковку едим саму по себе, мы получим клетчатку, мы получим другие витамины, а сам каротин не усвоится. Поэтому морковка в сочетании с орешком, морковка в сочетании со сметаной, морковка в сочетании с оливковым маслом, каротин мы получим. И опять же эту макулу свою восстановим, захистим, да, защитим. Так, тут зрозуміло. Ще далі. З приводу десертів, з приводу, там, можливо, солодкого. Дуже часто люди п'ють багато чаю, тому що це холодно взимку і хочеться зігрітись. Спиртні напої теж. Як вживати? Чи варто вино, наприклад, вживати взимку? Чи, можливо, треба якось поберегти свій організм і вживати щось інше? Но действительно на зимний рацион советуют и рекомендуют увеличить количество теплых блюд за счет первых блюд и за счет напитков. Напитки в виде чаев, травяных чаев, ягодных вот этих узваров, мурсов. Сахар, продукт, который я не рекомендую использовать взагалі, это тот продукт, которым нет в пирамиде питания. Это тот продукт, который на уровне глутамината натрия вызывает пищевую зависимость. Да. Он, если мы его убираем, мы ничего не теряем, мы только приобретаем. Поэтому замена сахару, ну, как бы физиологическая и полезная, это мед, если нет аллергии, при условии, что нет аллергии. Сладкие высушенные фрукты, это сушеные яблоки, курага, чернослив, изюм, кто может себе позволить изюм в плане сахара, потому что в нем очень высокое содержание сахара. Так виходить, що цукор взагалі не можна вживати, навіть коли ми готуємо коли ми готуємо інші страви. Багато страв готуються з додаванням цукру, і без цукру немає такої можливості приготувати. Тобто тільки в согласна, є такі блюда, в які додається сахар, наприклад, та ж творожна запіканка, да, наприклад, любима запіканка многими дітьми. То есть сахар туда, сахар нужно туда положить. Но чем меньше мы его туда покладем, тем лучше, тем выигрыше мы будем. Но есть блюда, в которых сахар добавляется с целью, например, там, чтобы появилась корочка, чтобы появилась пикантность. Вот если в это можно избежать и не добавлять сахар, лучше его не добавлять. Так, ну зрозуміло, вже трошки інакше ми повинні подивитися на наше харчування, тому що справді основа повинна бути корисною для нас, для нашого організму. Ми повинні додати тих продуктів, яких нам не вистачає взимку, тих вітамінів, тих мінералів, які можуть нам допомогти, а не нашкодити. Тому що цукор, всі звикли їсти його. И потребление сахара зимой действительно выше, чем во все периоды года. Хочется просто больше солоденького, пасмурна погода, хочется себе напомнить. Эндорфинчика хочется, да, эндорфинчика. Краще есть бананы, можливо, так? И шоколад. Шоколад есть, так? Да. И покращивать свои самопочтения. Но в шоколаде тоже есть цукор. Черный. Ну вот, да, вот смотрите, шоколад черный, например, смотрим процентное соотношение. Например, на нем написано 85% какао. То есть тут все просто. То есть в 100% отнимаем 85, получаем 15 грамм сахара в 100-граммовой плитке. А в молочном шоколаде идет 40% шоколада, все остальное идет сахар. Да, соответственно, какой лучше выбрать шоколад? Ну, там, где меньше сахара. Але ж діти захочуть інший шоколад, скажуть, ні, я чорний не хочу, він гіркий. Діти, да, діти согласны, їм нужно покупать даже больше белый полезный шоколад, чем молочный. А взрослым я рекомендую чорний шоколад.
цікаво. Ну, я думаю, що наші глядачі подивляться зараз і переглянуть своє харчування. Можливо, вони не зможуть повністю відмовитись від солоденького, але хоча б зменшити на третину його вживання, і буде вже краще для вашого організму. Я вам дуже дякую. Сьогодні Аліна Стрільцова, лікарка-дієтолог, рекомендувала, як же правильно і смачно їсти взимку, як же зробити так, щоб ваш організм наповнився усім необхідним і щоб ви, звичайно ж, були здоровими. Обирати оправу та так, щоб вам було зручно в ній ходити, досить складно. Як же зробити так, щоб окуляри сиділи на вас, знає лікар-офтальмолог Євгенія Шалабаєва. Доброго дня, пані Євгенія. Доброго дня. Я хочу сказати, що моя вчитель, професор Кузіна, завжди говорила, що чоловік в своїй житті все одно столкнеться з необхідністю одягати очки. Либо він плохо бачить в дитинстві, і тоді необхідність вже в дитячому віці виникає, либо після 45 років чоловік одягає очки, навіть якщо він бачить добре вдаль, він одягає очки для того, щоб бачити на близькому розстоянні. Знаєте, пані Євгенія, не хотілося б, але сонцезахисні окуляри ми вже носимо і носимо досить часто. І якщо є така потреба, в майбутньому, я думаю, що кожна людина повинна, мабуть, змиритися з тим, що хоча б на деякий час, але окуляри їй будуть необхідні. Да. Що тоді? Як обирати оправу та так, щоб вона була зручною? Ну, во-первых, необходимо прийти, конечно, в один из оптических салонов и подобрать со специалистами оправу, которая будет идти вам, пасувати вам на українській мові. Пасувати, звичайно, пасувати. Мабуть, найголовніше – це порадитись з лікарем, тому що так. Є люди, які от в сусідки приміряли да. окуляри і кажуть, ой, мені так добре видно, я, мабуть, буду носити ці окуляри. Так, во-первых, надо подобрать очки. Для этого во всех оптических салонах нашего города существуют специалисты, оптометристы, которые подбирают, выписывают рецепт на очки и самое главное выясняют все потребности, которые возникают у человека, то ли он плохо видит вдаль, то ли он плохо видит вблизи, то ли ему надо видеть хорошо в компьютере на близком расстоянии. Эти все моменты необходимо учитывать при подборе очков. Очки сделаны из разных материалов, и сейчас, в принципе, очки имеют очень разнообразную форму и цвет, и сделаны они либо из пластика, либо из металла. В пластике в основном используется ацетат целлюлозы, это натуральный продукт, продукт хлопка, из хлопка они сделаны. Это гипоаллергенный материал. Который... Але ж не всі. Є ще й такі, які можуть шкодити. На жаль. Є ще також матеріал такий, який називається аптил. Це природна смола, яка використовується для виготовлення очков. Це теж гіпоалергенний матеріал. Коли людям незручно, от вони вдягають окуляри, носять їх і розуміють, що щось не так. Десь натирає, дуже часто кажуть, що натирає десь біля носа, десь біля вух, і, можливо, навіть і на щоках, тисне оправа. Скільки часу повинно пройти для того, щоб людина налаштувалася на окуляри, щоб вона знала, що все вже добре, и я могу их носить. Юль, ну вообще-то человек не должен выйти из оптики, и ему что-то должно давить или мешать в оправе. Покупать себе оправу, которая давит где-то на носу или на ушах, без коррекции мастера, допустим, если мастер не сможет откорректировать посадку на лице, такую оправу покупать не стоит. Да? Еще есть такой пикантный момент, когда спекотно так. і потіє обличчя. І тоді теж некомфортно носити оправу. Чи є тут рекомендації лікаря? Ну, альтернатива – це контактні лінзи. З приводу окулярів так. металевих ми можемо зараз побачити, які є. Це називається полуободкова оправа. Здесь внизу витачується мастером такий желобок, і туди пропускається леска. Очень жесткое крепление линзы. Оно внешне выглядит очень легкое, невесомое, но на самом деле линза крепится ничуть не хуже, как в полнообводковой оправе. Можно вот примерить? Конечно. Да.
Це і да. Жіноча може бути оправа, і чоловіча. Безусловно. Так? Ну, мені так більше, ходить. Це більше мужська, ну, немножко не дуже. Ну, зараз вот эти посмотрим. Ага. Вот это, смотрите, это оправа, которая не имеет ободка. Зовсім немає. Зовсім. Вона крепиться за счет вот, носовые упоры, вот тут крепятся, и заушники. Эта оправа вообще создает чувство легкости такой. Конечно, не рекомендуется при очень больших диоптриях использовать, но опять же, это вопрос, который надо решать с консультантом. Каждый консультант, который работает в оптике, он порекомендует вам оправу, которая будет идти вам лично и будет подходить согласно вашему рецепту вам. Ви знаєте, ну справді така тонесенька. Безоподкова вона. Зараз спробую її приміряти. Її практично не видно. Майже лице. Ну, ця мені більше підходить. На ваш погляд. Але таку оправу потрібно берегти, мабуть. Тому що десь трошки не так ви її закрили, можливо. Десь неправильно поклали на стіл. Або вниз лінзами. Є, до речі, люди, які... Ну, не зовсім охайно ставляться до своїх окулярів, то якраз ось тут виникають проблеми, тому що лінза може пошкрябатись дуже швидко. Угу. І потім що робити? Юль, я хочу сказати, що це взагалі-то правило для всіх, хто носить очки. Очки треба знімати двома руками. Не тащить їх одною рукою, вот так вот, щоб вона повредилась. И линзы надо класть на мягкую поверхность. Линзы очковые надо обрабатывать либо специальные спреи есть, которые наносятся на линзу и вытираются чистой салфеткой, либо использовать для этого моющие средства, которые не содержат никаких вкраплений там. Угу. Ну, обычные моющие средства. Помыл и хорошо вытер это. И у вас чистая прозрачная линза. Я правильно наділа тільки що, так? Да. І так само знімати їх не можна однією рукою. Да. Навіть якщо ви бачите, що да. незручно. І хранити лінзи желательно в футлярі. И тогда, срок ношения, срок эксплуатации этих очков можно продлить. Что потрібно знати для того, щоб обирати окуляри, так. оправу і потім не відчувати дискомфорту? Ви приходите к доктору, он делает соответствующие измерения. Выписывает рецепт. Я хочу сориентировать вас, что это желательно делать в оптике, чтобы весь процесс был в одном месте. И доктор подбирает вам рецептные очки, измеряет ваше межцентровое расстояние, и в соответствии с этим подбираются линзы, которые необходимы. Мы знаем теперь, что немає таких великих проблем, с якими не можна було боротися. Є фахівці. Є безліч оправ, які вам би підійшли у будь-якому випадку. Да. Є ті люди, які вам обов'язково допоможуть. Я вам дуже дякую, пані Євгенія, за таку вичерпну відповідь. Тепер ми знаємо про окуляри та оправи майже все. Я хочу сказати, що є таке вираження, воно мені дуже понравилось, і я його все время повторяю. Забота о вашому зрінні сьогодні – ваша можливість бачити майбутнє. Продовжуємо нашу програму і вже готовий майстер-клас. І прийшла до нашої студії Ульяна Григорєва. Приємно вас бачити сьогодні. Прийшли ви з такими чудовими виробами. Сьогодні будемо робити ось таку чашечку з водоспадом. Так? Да. Ну що ж, тоді почнемо. Ульяна, розкажете нам, що з чого починати, що треба для того, щоб зробити такі чарівні подарунки. Можна їх зробити зараз для жінок. Для дівчаток. Да, на подарок. Угу. Є зимовий варіант, а є ось такий літній. Да, сьогодні ми будемо робити весенний варіант. Для цього нам потрібна тарілочка, маленька чашечка, желательно, щоб вона була легка. І нам потрібна вилка. Можно использовать проволоку, но лучше всего использую вилку. Я сделала заготовку, потому что клей сохнет долго, у нас эфирного времени не хватит. Вот, мы используем вилочку, вот я показываю у нас. Я ее сгибаю в форме буквы Z. Ага, це ви так своїми ніжними тендітними ручками ось так от вилку раз зігнули. Ну, самой, естественно, мені не вийшло, прийшлось просити мужа, тому що жінські сили не хватить для цього. Це дуже правильна така позиція, просити чоловіка, якщо він робив усе
чоловічу справу, а ви жіночу. Звісно. А сьогодні ми будемо украшати. Нашу вілочку ми клеїмо. Є кілька варіантів. Можна приклеїти на проволоку, можна на вілочку. Клеїмо ми гарячим клеєм в даному випадку. Можна використовувати інші клеї, які підходять для кераміки, для металу. Але такий клей, ось такий пістолет, він досить міцно може тримати. Да, ну потрібно час, щоб воно підсохло. І ще один момент, як вона тримається? От висить, можна сказати, що ця чашка десь там у повітрі, вона ж повинна мати вагу, легеньку, ви сказали, але все одно, чашка може впасти, якщо неправильно прикріпити. Звісно, для цього ми продовжуємо наш майстер-клас. А от ми приклеїли чашечку, от в такому виді вона. Но она держаться не будет. Она имеет вес, и она падает. Нам нужно утяжелить наши блюдца. Для этого мы используем проволоки, мы можем использовать камушки. Здесь есть грузик. Это рыбацкий грузик, используется для удочек. То есть нам нужно приклеить его вот сюда. Вот. Такие важкие. Таким образом, да, они очень тяжелые. Таким образом, чтобы наша чашечка не перекидывалась. Ось що, які секрети зараз ми будемо використовувати. А скільки ось таких грузів треба сюди покласти? Нужно смотреть на чашку. Чашки ж по-разному весять, поэтому ми прикладуємо понемножечку, починаючи з одного кусочка. Главное, хорошо это все проклеить, щоб наша чашечка не падала. Ми используємо клей і грузики. Вот пробуємо перший грузик. Треба міцно притиснути його, щоб він тримався, і далі до нього приклеїмо інші, так? Так, ми потихонечку починаємо. Клей у нас дуже гарячий, так що ми осторожно і акуратно клеїмо, щоб не обжечся. Якщо це будуть, наприклад, природні матеріали, можна взяти каміння звичайне з моря. Так, можна камушки. І просто туди поприклеювати. Не обов'язково з моря, підійдуть навіть камушки з нашої вулиці. Так, ага. Так что камушки можно использовать, это лучший вариант, потому что грузики не всегда можно найти или какую-нибудь тяжелую проволочку. Так что камни это самый лучший вариант. И в принципе можно использовать для декора, даже камушками можно использовать. Я от зараз тримаю, ну я вам скажу так, що на вагу, то аж пальці прогинаються, дуже важкі вони. Не знаю, де ви їх взяли, де познаходили, мабуть теж чоловік допоміг, так? Все, що є у жінки, це все добре, але чоловіча допомога якраз це і допомагає нам зробити наші вироби. І не просто естетичними, а щоб вони ще й трималися, так? От наша чашечка вже починає держатися. Ну, ще не все, я думаю, потрібно додати парочку грузиків, тому що краще, щоб вона не падала. Ми зараз її будемо декорувати, а це придасть вес. Небольшой, але вес буде. Тому ми обильно все поливаємо клеєм. Треба все одно розрахувати, знати, як це краще робити, не просто так, а вже... Якщо ви маєте досвід, то вже з досвідом ви вже знаєте, скільки треба зробити камінчиків, так, скільки їх треба поприклеювати, щоб воно все це міцно трималося. Ну, розраховуйте з того, що у нас яка чашка. Є глиняні чашки, роблять такі цікаві композиції, коли чашку украшають кофе, зернами кофе. Тобто чашки просто отак, як водопадом, спадають зернышки. Чашечки беруть глиняні, тому приходиться дуже багато грузиків клеїти. В даному випадку у нас цвіточки, чашечка легенька, тому ми використовуємо клей і, в принципі, небольшое кількість грузиків. А якщо, наприклад, от ви кажете, що якщо це кавова чашка, чи може бути з природних матеріалів, пісок, наприклад, так? Він же теж може притримати і мати вагу. Чи пісок краще не використовувати? Піска потрібно багато. И песок, он же рассыпается, а нам нужно именно грузик. Песок, конечно, можно собрать в мешочки, маленькие мешочки наклеить, но это уже будет не чашка с водопадами, а чашка с мешочками. Тобто вариантів існує досить-таки багато, ваша фантазія, як ви собі придумаєте, але ось такий варіант, який ви пропонуєте, легкий такий, весняний, з квіточками, от він найбільше підходить для такої роботи і от зараз якраз досить, так ви думаєте? Так, я думаю, хватить, наша чашечка держиться, грузиків прилично, можете спробувати, яка вона по весу. Ого, ну важка, але виглядає легенькою, ось. Це треба було так зробити, це весь секрет у тому. Да. Наша композиція повинна устойчиво стояти на столі.
Так. Есть несколько вариантов, как я уже говорила. Можно сделать водопад из кофе, можно зерна наклеить, можно сделать монетками. То есть что дарить... сегодня мы будем делать? Мы будем сегодня делать цветы, потому что все-таки 8 марта скоро, поэтому мы сегодня будем украшать. У нас будет весенняя такая чашечка. Мы будем использовать букетики. Это искусственные цветочки, можно найти в магазине. Разные искусственные цветочки, не обязательно там покупать какие-то большие, можно вот самые простенькие. Нам единственное, что нужно будет их нарезать. Ну, давайте будемо, я можу вам допомогти. Да, вы можете мне помочь. Пишите. Ага, нарезать. Угу. Да, мы обрезаем вот так вот, смотрите. Вот так вот. Угу. Так, жовтеньке, вот так вот. До жовтенького, так? Да, до жовтенького. Жовтеньке. Цветочков нам надо много, потому что у нас будет водопад, а он состоит не из двух капелек, угу. Поэтому цветочки мы нарезаем. Листочки теж? Да, листиками мы тоже будем украшать. Теж поэтому... відрізаємо листочки. Конечно. Угу. Вот, как я уже говорила, можно использовать монетки, допустим, дарить на какие-то праздники. Можно использовать кофе, пуговицы. Угу. Такая интересная задумка. Можно сделать просто водопад. Водоспад из чего? Используется тот же горячий клей. То есть мы его просто наливаем вот так вот сверху, угу. И такое чувство, как будто стекает водичка. Если можно немножко подкрасить, да, угу. Подкрасить голубой краской, вот внизу можно выложить камушками, то есть угу. Они будут функционал нести и будут декорировать. Тим, то есть водичка стекает в какую-то как горная река, можно сказать. І буде гарно, до речі, знаєте, коли хочеться подивитися на такий виріб і прикрасити ним свою кухню, наприклад, так, то це завжди дуже гарно, коли ми можемо і самі зробити, і зробити так, як нам подобається, за своїм смаком, щоб це було так, як нам хочеться. Да, это очень интересные, красивые вещи, тем более, когда они сделаны своими руками, они теплые, можно сказать так. Угу. У нас залишаються гілочки. Я ж так думаю, що і гілочки можна якось налаштувати. Щось із них теж зробити вже потім. Да, ми зараз, у нас головний цвіт це буде білий, потім ми його розбавимо несколько цвіточками. Угу. Ну, вилку ніхто ж не залишає, як то кажуть. Ні, звісно. Ми це все зараз будемо закривати. Перше, що ми будемо робити, нам потрібні листики. Ви вже нарізали листики, так? Да? Так, є. Замечательно. Зараз ми будемо ці листики. Ще один тут залишився, але ось, все, листочки є. Ми їх і зараз розріжемо. А, розрізати ще? Так, да, ага. Ми будемо поодиночки, вот так от. Угу. Вот. Так, добре. Сюди листочки. У нас угу. Листики, ми використовуємо все. В іскусственних цвітах все, що можна, листики і цвіточки. Угу. А оці маленькі, то хай так і будуть? Да, можна такі от. Перше, що ми зробимо, це украсим. Вот у нас есть такие несколько цветочков, листиков. Угу. Мы их начинаем клеить. Начинаем мы с краешки нашей тарелочки, нашего блюдца. Вот еще так. Нарезать, так? Да, ага. Да. Угу. Так, чем больше швидко. Листиков, тем лучше. Так, треба швидко, поки вы це все готуєте и наклеюєте. Вот. Так, ой, вибачте. Ничего. Так, поспешаємо, щоб можна було зробити. Главное не обжечься, клей горячий, поэтому так. Мы делаем все аккуратненько. Добре, якщо не поспішати, але якщо немає часу, то можна трошки. Так. Є ось листочки. Є у нас листики. І ще ось один. Так? Спасибо. Так, от ми вкладаємо листочки. От у нас 4 великих листочка, ми їх по периметру виложили. Тепер будемо займатися маленькими листочками. І ми викладаємо їх по кругу. Так, маленькі і квіточки теж ми ще додамо. Квіточок, ви ж казали, треба багато, да, значить много. Треба ще більше. Угу. От ми приклеюємо. Цвіточки можна використовувати пластикові, тканеві. Ой, зараз така кількість квітів продається, наскільки вони гарні. Можна самим зробити з тканини. Да. А якщо паперові? От паперові не будуть вже так виглядати гарно, так? Ні, в принципі, можна в принципі, і бумажними листиками украсить, і цветочками. Ну, будет немножко другая композиция. Тут у нас весенний, ми більш приближені к натуральним, используємо цветочки.
Ой, вже знаєте, аж захотілося весни, щоб вже листочки почали розпускатись, квіточки, так, листочки підніматися. Тоді взагалі класно, травичка починає рости. Вилку ми потім маленькими, мабуть, квіточками прикрасимо, так? Так. Угу. Так, от у нас вже по периметру ми приклеїли наші листики. Угу. Так. От як вона виглядить, смотрите. Дуже гарно. Ой, можна навіть оці залишати грузик оцей, він виглядає як камінці. Так, да, як камушки. Ну, ми будемо закривати. Ми використовуємо наші цвіточки, які нарізали, і починаємо їх отак от приклеювати. А білі знизу, так, а рожеві, да, ось ці оранжеві. А ми зараз заповнюємо серединку білими, угу, і будемо періодично розбавляти. Гарно так виходить. Щоб вона була весела. Угу. Класно. От. Таке, як поле з ліліями може бути. Якщо захочемо, можемо з ромашками, можемо прикрасити будь-якими квіточками, які нам подобаються. І головне – обережно. Клей дуже гарячий. Так, дуже гарячий, тому ми акуратненько. Шкода, що немає клей. Ще одного пістолету, я б теж поприклеювала. Все, більше не треба нічого різати. Так. Може, ще квіточки. Отріжте мені ще ті жовтенькі, пожалуйста. Жовтенькі повідрізати. Да. Ага, бо так вони краще клеються, так? Да. Ага, чим більше ми зріжемо, тим краще буде. Да. Так, от у нас композиція наша. Угу. Тут вже очертання. Так. Виявляється. Угу. Так. Так, ось так. Ясно. Бачите, треба менше, щоб біля квіточки залишалося отворів, і тоді квіточка легше приклеїться. Правильно? Так. Нам треба заповнити всю нашу нижню блюдце. Але для об'єму, мабуть, і підійшло б з таким отвором, так? Якби ми робили об'ємні речі. Так, якщо ми багато камушків приклеїли, можна було б просто заповнити пространство між камушками такими цвіточками. Угу. А можна зробити такі болотні листики взяти, камушки положити, несколько цвіточків, напоминаючи лілії. Так, бачите, як ніби озеро виходить у нас тут з вигляду. Дуже схоже на озеро. Так. Таке гарне-гарне. І де вони тримаються? Вони у вас об'ємні такі, тримаються один біля одного, так? Так, да, ми їх так от клеїмо поближе, а вони придають нам об'єм. Угу. И красоту. Так, полностью я закрывать пока не буду, угу, потому что мы сейчас делаем водопад, и мы переходим к нашей чашечке. Так, треба же еще чашку задекорувати, а у нас с вами залишається 15 хвилин. Тобто нам потрібно и швидко зробити це все, і так, щоб успеем, можна було встигнути. Ми все зробимо. У нас, добре, в принципі, вже основна часть зроблена. Це вилочка, це чашечка, все приклеєно, грузики на місці. Угу. Єдине, що залишилось украшати. Ну, давайте. Це не проблема. Значить, так, ми беремо наші цвіточки, треба, і починаємо потихонечку їх приклеювати в чашки. Нам треба закрити вот це вот місце клея. Угу. Вот мы начинаем сверху, как будто наши цветочки прямо вытекают из чашечки. А я дивлюся, що жодна композиція не прикрашає чашечку з зовнішньої сторони, тільки всередині. А чому? Ну, чашка, как бы она уже сама по себе, скажем так, украшение, а то, что из нее вытекает, зачем отвлекать внимание? У нас водопад, водопад, который льется из чашки. Так, у нас вся увага на нижній то, що витікає, то, що витікає з чашки. Зрозуміло. А чашечка не прикрашається. Угу. Чашечку ми украсимо, але немножко попозже, теж буде в кінці, коли ми композицію все зробимо. Чашечку ми, звісно, украсимо. А я дивлюся, у вас тут такі сонечки гарнесенькі от лежать. Теж будемо прикрашати. Для є чашечки. Ще бабка, ось яка гарна. І це все підійде до композиції. Угу. Ми ж чекаємо весну, наконец-то весна. Вже всі хочуть весни, вже не можуть дочекатися. Я не знаю, може хтось любить зиму. Справді, кожна пора року, вона чимось особлива. Завжди щось є гарне. Взимку можна снігом насолодитись, так? Зимова, до речі, композиція ось ця, сніжна така, вона теж дуже гарна. Ялиночка тут, і до, можна ж тут якусь прикрасу, якщо це рік когось, наприклад, так, да, то може бути да тут хтось, так? Якась така ёлочка. Угу. Да, така ёлочка із чашки.
ялинка. І це може бути з чашкою, може бути і без чашки. Можна зробити таку ялинку, таку от прикрасу, яка просто буде прикрашати вашу оселю, ну, штучними гілочками. А можна зробити такий екостиль і зробити її, наприклад, зі справжніх гілочок. Да, так, можна використовувати ёлочку, можна використовувати місце ігрушок, а, допустим, тот же попкорн, какие-то маленькие конфетки завёрнутые. Угу. Можна використовувати все, что под рукой, в принципе, есть. Но для экостиля мы всё-таки клей используем. Это единственное, что... А, екостиль, він повинен бути взагалі весь натуральний. І навіть да, клей не використовується. Можна смолу использовать. Ось ну, лучше, що? Ну, ми всё-таки живем в 21 веке, так что лучше всё-таки клей использовать. Вот клей смотрите. Буде міцніше тримати. Угу. Вот мы закрываем нашу вилочку, но у нас сзади еще есть местечко, которое нам нужно прикрыть. Головне, що вона тримається. От саме тут, головне, що вона не впаде потім врешті-решт. А я дивлюсь, у вас і червоні є, гвоздики, і залишилися оранжеві квіточки. Але вони нам не треба, так? Ні, чи... вони нам будуть нужны. Ми зараз немножко розбавимо нашу композицію, тому що у нас всі цвіточки тут білі. Нам хочеться чого-то яркого, сонячного. Угу. Все-таки весна у нас на дворі. Ми закриваємо наші... вилочку со всех сторон. Біла така ніжна чашка вийшла, взагалі композиція дуже гарна. У вас таких багато вдома, от скажіть, Ульяна? Ви чесно, я себе не оставляю чашки, ні, це все йде на подарки. Ясно. То есть, вот эти изделия, это я попросила у людей, которым я дарила. Ось що. У мене ні одної, да, у мене ні одної чашки нет, я делаю его для подарков. І люди з задоволенням користуються потім, і вона в такому гарному, хайному вигляді. І ця чашечка, і ця теж. Тобто видно, що на чашки просто дивилися, не пили з них. Я надіюсь, по-другому їх не использовали. Так, ну, ми будемо розбавляти нашу композицію. От ми додаємо немножечко оранжевих цвіточків. Туди всередину можна додати ще щось. Так, ми зараз немножечко отак. Ульяна, я знаю, що ви багато чим займаєтесь, і вишивали, і шили, і у вас є різні роботи, різножанрові, я б сказала так. А який стиль найбільше вам подобається? Що до душі лежить? Нет ничего определенного. Мне нравится все, все, что связано с искусством, с творчеством. Я пробую все, поэтому я не могу сказать, что мне нравится что-то одно. Я во всем нахожу свою красоту. Угу. Великі іграшки вишили колись, були да, ростові кукли, да, ляльки, і все це у вас на одному диханні виходило, і ляльки, і потім далі, коли ви робили там з різних матеріалів, з пластику дуже швидко, тобто це такі речі, які в побуті можуть знадобитись. Да, я робила іграшки, скажімо так, із мусора. Мы использовали, если вы помните, когда-то давно мы использовали колпачки от дезодорантов, старые колготки, мех, мы делали большую муху. Дуже гарно все це було, справді. Як ви зараз теж використовуєте сміття для того, щоб зробити потім якісь шедеври? Чи вже відійшли від того? Ну, вже не использую, вже займаюся другими вещами, поэтому всього по чуть-чуть. Ну, справді, є такі періоди в житті, коли хочеться чогось особливого, хочеться на щось звернути увагу більше, так, чимось займатися таким. От захопилися там, не знаю, там варили мило, через деякий час захотіли, зробили іграшки, потім зробили такі от водоспади з чашок. Це все приносить задоволення. І коли ти вже зробив цю справу, ти дивишся, яка вона гарна, ти її подарував, і ти бачиш, як тебе настрій. Головне, не тільки собі удовольствие, а ще людям приносить удовольствие. Так, звичайно. Дуже гарно, коли зеленими листочками ми наповнюємо наші квіточки. Справді, не так все з одного кольору складається, додаються зелені, оранжеві, можливо, ще червоні квіточки додадуть яскравості нашій композиції, і буде справді дуже гарно. Угу. От у нас така виходить композиція, ще чуть-чуть. І ще трошки листочків, і, в принципі, вона вже майже готова. А якщо люди отак от зараз дивляться нас, дивляться, що зараз ви тут показуєте в ефірі, вони ж можуть взяти чашку якусь легеньку, яка в них є. Може, улюблена, так? З якої вже... А, до речі, якщо чашка тріснула десь,
Може, трошки надкололося. Можна декорувати. Ну, не обов'язково викидувати, да, можна використовувати. Такий от класний водоспад. Да. Можно сделать, не обязательно ее выкидывать. Можно закрыть будет, если это, допустим, трещинка вот сбоку. Можно закрыть листочками или какими-нибудь цветочками сверху. Справді ж дуже можна гарно закрасити, буде. Покрасити, а да. Буває в людей є улюблені чашки, і така шкода, коли ця чашка розбилася. Да. Тоді очень ось жаль. Вам, будь ласка, варіант, як можна задекорувати такі чашки. І якщо особливо чашка ваша розбита. Ну, знаєте, справді у майстрів стільки різних є таких... Ну, моментів, на які вони звертають увагу, коли вважається, що розбиту річ не можна використовувати. Та, яка тріснула, вона вже не підходить, не підходяща. Це не о мастері. Мастер використовує все, що є. Тріснуло воно чи ні, мастер використовує, в принципі, все, що є. От, треба себе заспокоїти тим, що ми зробимо з цієї чашки цілу. Дадим їй вторую життя. Дамо їй можливість іще послугувати нам. І така чашка може приносити потім нам задоволення. Треба тільки нікому не казати, що вона там десь тріснула, так, щоб ніхто не здогадався. Ой, червоні квіточки з'являються ще. А це ж можна зробити такий декор і використовувати ось таку сітку теж десь, так? Нічого не викидати. Я знаю, що ви навіть колись колекціонували пляшечки з-під крему. Я пам'ятаю. Да. Ви зараз також це робите? Чи ні? У мене залишилось кілька таких баночок декорованих. Угу. Вот, і використовую як маленькі шкатулки. Я тоді з них робила шкатулочки. Угу. Вот, і у мене залишилась така одна. Все остальное, да, ще? Подарили. Квіточки, да, давайте ще. Ага. Немножечко розбавим. Угу. Вони, до речі, так, як нібито знімаються. Бачите? Ось. Головне, щоб вони потім не повідпадали. Ось так. О. Так? Чи краще їх повідрізати? Ні, ну так от оторвіться. Ось так повідривати, да, буде. Ми зараз його приклеїмо, і воно у нас буде держатися. Ось так. Квіточки гарні. І ми з цих квіточок теж можемо щось зробити. А якщо у вас залишилися сітки, наприклад, або ось такі от частинки з квіточок, ви можете теж використовувати їх для чогось. Можете сюди додати тканинки, ось, всерединку, і у вас вже готова квіточка, так? Да. Угу. Так. І такі сіточки теж будуть гарно виглядати, якщо їх з'єднати отак одна з одною, і зробити з них теж щось. Подивіться, який декор може бути. Клас. Ну, тобто так. Ми можемо зробити все, що нам захочеться. От наша конструкція вже обрела вид. Та подивіться, як гарно. Це вже все? Ні, то що. Нам ще все-таки не у нас, все? Да, у нас чашечка біленька. Ви спрашували, як нам її украсить. Ми зараз будемо украшати чашечку. От у нас є такі божі коровки. Ой, які гарненькі, сонечка. Угу. От, і ми їх зараз приклеїмо. І все це на клеєвий пістолет. Да. Правда, на божих коробках є двосторонній скотч, але ми його уберемо, нам не нужно. Він просто не буде тримати. Да, божі коробки будуть убігати з нашої конструкції. Поэтому ми потихоньку його беремо і клеїмо клей. Одна божья коробка у нас буде лазити прямо в чашечку. А, о, ось де вона буде, всередині. Це для тих допитливих діточок, які хочуть заглянути всередину і подивитися, а що ж там? А там божі коровки. А там сонечко. Так, друга божі коровка у нас буде лазити на самій чашечці, тому що внизу конструкції у нас там багато цвіточків, її просто не буде видно. Угу. І ми зараз украшаємо нашу чашечку второю божою коровкою. А друге сонечко буде вилазити сверху. Вже з чашки. Ось так. Угу. Придержуємо. Вот так от. От. Яка тільки краса. Так. Дуже гарно. Это ще не все. І ще не все? Так. Да. Що в нас ще є? У нас є ще маленька стрікоза. Mm. У нас все-таки весна. Ой, як гарно. І скоро весна, скоро лето, і нам прилетять такі маленькі стрікози. Бабочки будуть радувати глаз. Поэтому ми беремо цю стрікозу. Ой, взагалі клас. І настільки приємно все оце зробити своїми руками. І приємно дивитись. Ой, прямо на ручці чашки буде сидіти ось така гарна бабка. І махати крильцями. Дуже гарно, просто надзвичайно. От вона так живе. Ну все, оце був останній штрих.
які сьогодні вийшли, ми зробили так. Я вам дуже дякую, що така краса в нас вийшла. Подивіться, яка неймовірна чашка, який класний водоспад вийшов. Просто наповнений любов'ю, весною, радістю. Будь ласка, до свята можна зробити ось таку гарну композицію. Для цього потрібно мати клей. Ось клей, такий клей-пістолет. Для цього треба мати блюдце, вилку, чашку. Мати дуже гарний декор. Ось такий, який принесла сюди з собою Ульяна. Квіточки, листочки і ось такі дуже гарні. Або метелики, або сонечка, чи бабку таку гарну. Ульяна, я вам дуже дякую за таку красу, за те, що ви сьогодні показали, надихнули цією весною нас в студії і показали нашим глядачам, як можна прикрасити кожен свій день. Особливо, якщо він святковий. Ми додаємо настрій. І справді, ви можете зробити зимову чашку, ось таку літню, з ромашками, дуже гарними квіточками, і весняну, яку сьогодні Ульяна нам показала, як вона робиться у студії. Тому я вам дуже дякую, сподіваюся, що цей настрій, він не завершиться, він буде тільки більшим, він буде наповнювати розквітати. Вас зсередини, буде розквітати, як ці гарні квіточки, які сьогодні у нашій студії. Ну що ж, а ми поки що не будемо прощатись, ми переходимо, передаємо слово колегам зі служби новин, ну а далі ще повернемось до нашої студії.